Анатолій Федючик сьогодні заселився в один із державних оздоровчих комплексів, що в Сатанові. Чоловік каже, приїхав із Києва. Перехворів гепатитом Б, тому що річно намагається приїздити сюди на лікування. Тут можна у них відпочити, полікуватися, водички попити в основному. У зв'язку із карантином заклад не працював 2 місяці, розповідає директор оздоровчого комплексу Сергій Українець. Ми відкрилися саме сьогодні, 10 числа, у зв'язку з тим, що це було дозволено головним санітарним лікарем України. І сьогодні перший день ми почали працювати. На даний момент у нас є декілька, це троє відпочиваючих, які в середньому вони бронюють від 10 до 15 діб. Це в даний момент це виключено харчування і проживання. Сергій Українець додає, для відвідувачів при поселенні є певні вимоги. При поселенні обов'язковий скринінг, при поселенні обов'язкова довідка від лікаря, сімейного лікаря або звідки пацієнт їде, що людина є здорова. Запрацював сьогодні і приватний готель у Сатанові. Заклад не працював 2 місяці, каже його керуюча Наталя Каспришина. На даний момент ми розміщуємо готель, надаємо послуги харчування, тобто все згідно закону і рекомендацій МОЗ. Так само зробили всюди інформаційні таблички стосовно того, як потрібно себе поводити, як потрібно дезінфікувати руки. Ось тут вони позаду нас знаходяться, є засоби дезінфекції. У день відкриття напівзаповнений один із приватних готельно-ресторанних комплексів Хмельницького, розповідає його власник Анатолій Собко. Та чоловік додає, за час карантину втратив близько 1 мільйон гривень прибутку. На цей період ми пробували першу неділю готувати на винос, але так як замовлення були незначні, по сумі невеликі, то затрата на оплату людей і на продукцію виходила більше, ніж можна мати було прибутки, то ми закрилися під час карантину. Звичайно, як не тільки в місті Хмельницького, всі України ресторани і бізнес потерпає великі збитки, але така ситуація, виживаємо. З 5 числа починаємо працювати в штатному режимі, доганяти податки, зарплати, збирати назад колектив. Перед відкриттям санаторії та готелі Хмельниччини на дотриманні необхідних санітарних норм перевіряли працівники головного управління Держпродспоживслужби області, розповідає начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Ігор Баланюк. За його словами, за необхідності заклади знов перевірятимуть. Всі умови, які визначені статтею 6 закону України про основні засади нагляду контролю, в тому числі може бути і звернення заявника, і власника даного об'єкту, а також комісійно, комісії будуть або можуть бути визначені органами влади на місцях або місцевого самоврядування із правом, із необхідністю перевірок даних цих та інших об'єктів. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.